А ну-ка ж сюди, де ви такі мілкі побралися? Гляньте, яку пушку ми для вас намотили. Намотили для нашого підписника і можемо і вам привезти також. Лінхай Valor 550. Пушенце з величезним прикольним дисплеєм, з двигуном на 35 кінських сил інжекторним, з величезним сидінням. Хочете з дівчиною кудись в баню? Ніхера собі тут удобно, блін. Повний привід, підключаємо та блокуємо передній привід. Встановили навіть отакий кофр, який мали. Друзяки, зверніться до нас, у нас буде краща вартість, у нас буде офіційна вартість, така як і у всіх, тільки забрати його можна буде в Запоріжжі і не платити за доставку, і ні за що не платити. Лінхай Valor 550, Пушенця 25-го року, максимально класного сучасного вигляду на LED-оптиці. В наявності вже немає, тому що привозили під замовлення, але треба, привеземо вам. Зверніться в Запоріжжі, маємо такий крутезний квадроцикл.